Зібралися в похід, але боїтеся, що ваш мобільний пристрій розрядиться? Не переймайтеся, універсальна мобільна батарея вам допоможе. Темою сьогоднішнього відеоогляду буде універсальна мобільна батарея Extra Digital MPS 6000 з підвищеною ємністю в 22,2 Вт-години. За допомогою цього час автономного функціонування ваших пристроїв збільшиться в рази. Дана батарея має досить широкий спектр застосування. Це є мобільні телефони, смартфони, планшети, MP3-MP4 плеєри, PSP та інші ігрові пристрої, GPS-навігатори, Bluetooth-гарнітури та багато іншого. Максимально низький внутрішній опір пристрою сприяє меншому його нагріванню в процесі роботи. Також в дану батарею вбудована багаторівнева система захисту від короткого замикання, надмірного рівня зарядки, перегріву та інших негативних факторів. В даному пристрої знаходиться літій-полімерний акумулятор з ємністю 6000 мА та діапазоном робочих температур від мінус 10 до плюс 60 градусів за Цельсієм. Досить складно не помітити сонячну батарею, яка знаходиться на корпусі. Її призначення – не зарядка, а лише компенсація саморозряду акумулятора. Дана сонячна батарея видає електричний струм потужністю 5 В та силою 100 мА. Також на корпусі універсальної мобільної батареї присутні світлодіодний індикатор рівню заряду, два USB-порти з функцією зарядки двох пристроїв одночасно, вихід міні-USB, світлодіодні індикатори освітлення та наявності сонячної енергії та кнопка. Натиснувши її та утримуючи близько 3 секунд, розпочнеться зарядка пристроїв. Припиняється зарядка так само. Час повного заряджання універсальної батареї від мережі займе від 6 до 8 годин. В стандартній комплектації разом з даною батареєю знаходяться 10 перехідників до різних пристроїв. Корпус батареї виконаний досить непогано та якісно, за винятком розташування сонячної панелі, яка може досить легко подряпатись. Але незважаючи на це, пристрій залишається зручним та ефективним. Ну от і все. Залишайте свої запитання та коментарі під відео, ставте свої оцінки, а саме головне, не забувайте підписатись на канал та поділитись даним відео. До зустрічі!